Всім привіт! Це друга частина відео про тестування антен Meshtastic. Хто не бачив першу частину, посилання десь буде отут в куточку. І так, сьогодні ми нарешті безпосередньо перейдемо до процесу тестування. І для цього я буду використовувати дві свої Meshtastic ноди. Це отака нода і отака. Вони дуже схожі за конструкцією, в них однакова прошивка. Єдина різниця між ними – це те, що тут використовуються різні модулі. В цій антені використовується більш стара версія LoRa модуля, здається, вона називається 1278, а в цій 1268. Тобто, отут стоїть модуль, який я показував вам колись, і показував різницю між ними. Також десь буде посилання в куточку. Тут стоїть модуль Е32, тут стає більш сучасний модуль, стоїть Е22 від компанії eByte. Але також чим ці ноди одна від одної відрізняються, це те, що тут антена не зйомна. Я б міг би, в принципі, обійтися для чистоти експерименту якоюсь одною нодою, але тут антена не знімається. А тут, як ви бачите, вже зроблено так, що можна чіпляти сюди будь-яку антенну. І для того, щоб вчепити мої великі антени, звісно, що те, що я вам зараз показую, тут не всі антени лежать, які я буду сьогодні тестувати, бо просто в мене простору не вистачає. Для підключення більших антен я буду ще використовувати отакий переходничок. В попередньому відео я розказував, що це за прибор, як він працює. І за допомогою нього ми будемо сьогодні тестувати наші антени. Тепер давайте коротенько торкнемось такого питання, що декому з вас може показатися, що я трошки цей експеримент ускладнюю, що могла вам прийти на думку така мисля, а чоб не взяти просто рацію, накрутити сюди отак антенну і собі спокійненько тестувати. Тобто включити рацію, натиснути передачу і побачити якийсь відлік отут на шкалі. Да, це було б простіше, я б це відео вклав би в декілька хвилин, бо перекрутити отак антенну, включити рацію, натиснути на кнопку, це дійсно було б швидко. Я б міг би зняти цей відос одним кадром. Але ці заміри будуть не зовсім об'єктивними. Я все ж таки хочу вам показати саме ефективність антени, яка працює на Meshtastic. Взагалі в радіоелектроніці і радіофізиці є таке поняття, можливо, ви його чули, можливо, ні, яке називається link budget. Я не знаю відповідника в україномовній літературі цього терміну, але link budget – це сукупність радіопередавача, його підсилення і його втрат. Тобто link budget – це термін, який описує взагалі всю потужність будь-якої радіосистеми. Тобто ми можемо розглядати Meshtastic як певну радіосистему, яка має передавач, який має лінію до роз'єму, і має певну лінію після роз'єму, і має ще антенну. І на кожному з цих етапів є певні втрати сигналу і є навпаки деяке підсилення сигналу. І тому саме буде цікаво оцінити оцей link budget, тобто сукупність, де ми втрачаємо, де ми сигнал навпаки краще передаємо, конкретно до цих нод. Бо, по-перше, ви маєте розуміти, що рація, вона працює за іншими принципами. Для тих, хто не знає, що тут ми використовуємо LoRa модуляцію. Тобто LoRa – це Long Range. Тобто Meshtastic і його модулі від компанії eByte, вони були придумані саме для передачі коротких текстових повідомлень на велику відстань. Рація має трошки інший принцип. Рація, по-перше, має більшу потужність. По-друге, рація випромінює
Хоча й ті самі частоти, наприклад, рація може працювати так, як і Mesh-Testic на 433, але в неї інша полоса пропускання і в неї інша модуляція. Ну, тобто це зовсім інші речі. І тому порівнювати їх між собою некоректно. Бо одна й та сама антена на LoRa модуляції може працювати гарно, а, наприклад, на рації може працювати погано. І навпаки, якась антена буде працювати гірше, якась буде працювати краще. Тому я вирішив заморочитися і саме використовувати ці два Mesh-Tastic ноди, Mesh-Tastic модуля для того, щоб дійсно оцінити, наскільки сам оцей пристрій ефективно випромінює в навколишнє середовище радіохвилі. І заміряти ми будемо оцим індикатором поля. Добре, давайте не будемо розводити балаканину і приступимо до тестів. Тобто почнемо з самої простої антени. Це штатна антена, яка йшла в комплекті до радіомодуля. Потім ми протестуємо отакі коротенькі антени від рації. Одна від оцього Quansheng, інша від рації, яка називається BinTalk 8220. Потім ми візьмемо отакий китайський Retevis з Аліекспресу, посилений. І ми візьмемо дві мої антени. Це Ground Plane. І ми візьмемо Yagi Udo трьохелементну, маленьку. У мене ще є велика 6-елементна, але я не знаю, чи є сенс її тестувати. Вона дуже потужна, вона не поміститься в кадр. І тому я вирішив, що я не буду її тестувати. Але для себе потім я, можливо, це зроблю, але вам я це показувати не буду, бо це просто незручно. І я не маю таких технічних можливостей провести таку відеосйомку і вам це все гарно показати. Окей, зараз я налаштовую мої модулі і будемо вже дивитися, як працює певна антена. І так, перша антена – це штатна антена, яка йшла з радіомодулем від компанії eByte. Раніше в попередніх відео я вам показував і казав, що це кращий варіант для початківця. Бо не треба нічого думати, нічого мудрити. Ви просто берете, купляєте модуль вже з антеною і маєте готовий вузол. Значить, тепер дивіться, як ми будемо тестувати. В мене за кадром є ще другий телефон, з якого я буду відправляти повідомлення. Тобто я підключився до цієї ноди. Я вам це не буду демонструвати, щоб він не мелькав в кадрі. По-перше, погано видно на ньому. Але просто ви маєте розуміти, що я вам буду просто голосом казати той момент, коли я відправляю повідомлення. А ви уважно дивитесь на стрілку і дивитесь, на яку величину ця стрілка відхиляється. Тобто таким чином ми спробуємо заміряти, наскільки ефективно ця антена випромінює щось в навколишній простір. Значить, провіряємо наш прибор. Це я буду робити рацією, тобто я подаю сигнал. Ми бачимо, що прибор працює, на рацію він реагує. Тепер я відправляю повідомлення з Mesh-Tastic. Це коротке повідомлення, буквально декілька літер. Я відправляю слово тест. Я не бачу ніякої реакції. Нема реакції. Давайте спробуємо поміняти розташування. Можливо, в цьому секторі воно погано приймає. Давайте зробимо отак. Я підсуну антенну в іншу сторону. Пробуємо ще раз. Знову немає реакції. Да, стрілка взагалі не рухається. Давайте спробуємо поставити отак спереду. Отак. Ще раз відправляю.
Взагалі ніякої реакції, бачите? Стрілка стоїть на місці. І от всі повідомлення. Ось останнє намагається відправити, але зараз буде перекреслена хмарка, це значить, що повідомлення не доставлено. Ну, воно і не дивно, тут поруч нема вузлів. Давайте зробимо взагалі отак. Тобто вже притулимо антенну максимально близько, тобто майже їх хрестимо один з одною. Бо щось такі заміри мені ця антена дуже не подобається. Невже вона настільки слаба, що 1 Вт модуль. Знову відправляю. Ну, таке здається, щось стрілка дьорнулась. Але, ну, це зовсім, звісно, слабо. Так, давайте спробую я ще отак впритули, трішечки приподиму. Так, відправляємо ще раз повідомлення. Ні, немає майже ніякої реакції. Ну, я нічого не бачу. От всі повідомлення я відправляю, тобто, ну, взагалі нічого. Да? Тобто, ну, висновки можемо зробити самі про ефективність цієї антени. Я б сказав, що ефективністю тут взагалі не пахне. Тобто, ну, ця антена, вона слабенька, вона, ну, зовсім прилад на неї не реагує. Але, ну, як то кажуть, все познається в порівнянні. Давайте спробуємо тепер інші антени від рацій. Так, наступна антена буде в нас від рації BinTalk, штатна 8200. Я ще навіть не почав заміри, і ви могли вже почути в динаміках такий характерний гул. Це не наводка від рації, от я зараз рацію виключив. Це вже, ну, самі колонки, які стоять отут на столі, вони вже щось, якийсь приймають сигнал від цієї ноди. Тобто зараз я по такому самому принципу, як і до цього, відправляю коротке тестове повідомлення. І ми будемо дивитися, наскільки відхиляється стрілка, коли стоїть мештастік нода впритул до нашого пристрою індикатора поля. Ось я відправляю повідомлення, і ви можете бачити, що стрілка зашкалює. Тобто ось повідомлення, ось там є на фоні годинник. Можете порівняти. От бачите, намагається відправити його декілька разів. Бачите спроби? І стрілка відхиляється в нас майже. Давайте ще раз відправлю і зафіксуємо. Да? Вона приблизно десь на 40. Ну, чи майже взагалі зашкалює, да? Ну, да, майже зашкалює. Тобто, оця нода працює набагато краще. Да, бачите, зашкалює. Ну, давайте трошки відсунемо, да, щоб не було зашкалу. Ну, отак я поставлю її на край стола. Да, ось оцим краєм вона майже на краю. Давайте тепер в такому положенні спробуємо, що вона покаже. Так, гул в динаміках є, але стрілка, прибор чомусь не реагує. Давайте отак на півдорозі, да? Да, бачите, все рівно зашкалює. Тобто, ну, в прибора немає якоїсь серединки, але ми вже можемо зробити певний висновок, що оця антена, вона набагато ефективніша. Тобто, прибор вже валить стрілку майже, ну, 40-50, тобто це непоганий показник. Стрілка так само зашкалює, коли я нажимав на передачу на 5-ваттній рації. Тобто ми бачимо, що антена працює досить ефективно. І давайте тепер наступну поставимо антенну від моєго Quansheng UV-K5.
Це штатна антена, я вам її показував. Давайте порівняємо її з антеною, яка йшла до рації Bintalk. Зараз я їх перекручу і зробимо такий самий замір. Прикрутив антенну і пробуємо надсилати тестове повідомлення. Ну, я б сказав, майже так само, да? Тобто ставимо впритул. Хоча ні, дивіться, тут вона трошки слабше. Тут стрілка не зашкалює, вона десь... От перший раз вона стрибала на 40. От давайте зараз будуть ще спроби відправити. Зроблю побільше. От десь. Да, десь вона на 40 зупиняється. Ну, трошечки вона гірша, ніж від Bintalk. Трошки. Давайте спробуємо отак відсунути на край, як я робив. І знову проведемо такий тест. Да, прилад не реагує. Ну і давайте тепер в середньому положенні. Чи зреагує прилад в такій конфігурації? О, бачите, а тут в середньому положенні реагує. Якось дивно. Можливо, це характеристики самої антени, тобто її спрямованість. Бо бачите, попередня антена взагалі в цьому положенні, в середньому, між краєм стола і приладом не реагувала. А тут є така чітко виражена реакція. Можливо, щось з спрямованістю. Да? От, тобто воно підскакує до 30. До поділки 30. Да? От вам поділки погано видно. Давайте я отак нахилю трішечки. Ось ще раз спробую. Да, отак вже в нахиленому стані він поганіше реагує. От, бачите, да, до 30 підскакує. Тобто, ну, який висновок, да, що на отакій дистанції ця антена трошки гірша. Вона не так кладе стрілку. Але трошки відсуваючи, вона чомусь все рівно реагує на неї прилад. На відміну від оцієї антени. Да, хоча вони, ну, за своїм розміром, за своїми характеристиками, ну, мають бути майже однакові. Добре, їдемо далі. Ставимо зараз отакий китайський довгий ретевіс. Подивимось, що він покаже. І так, китайський ретевіс. Довга посилена антена. Відправляю повідомлення. Дивіться, цікава штука. Гулу в колонках нема, але стрілка, ну, взагалі сходить з ума. От зверніть увагу, я зараз знову відправляю повідомлення. Бачите, як стрілка робить? Але при цьому фону чомусь в колонках нема. Тобто колонки зараз так само працюють. Дивно. Да, тобто, ну, ми бачимо, що цей ретевіс, він лупить набагато краще. Давайте його відсунемо на край. Ось так. Да, і знову спробуємо, чи буде якась реакція. Я відправляю повідомлення. І знову реакції ніякої нема. Щось там стрілка трішки ворухнулась. Да, щось вона намагається, але... Так, ну і давайте на середину. О, бачите, на середині теж є якась реакція. І причому реакція така гарна. Воно на середньому положенні також стрілку майже кладе. Давайте, от, бачите? Тобто сигнал від ретевісу нормальний. Стрілка кладеться такими короткими штуками. Але, знову ж таки, цікава тема, ну чому нема фону в колонках? Це дивно. Бачите? Тобто, ну,
Мештастік робить декілька попиток чи спроб відправити повідомлення. Все, спроби закінчилися. Тобто, ну, непогано. Окей, їдемо далі. Наступною буде антена Ground Plane. Так, наступна антена Ground Plane. Вона досить велика, вона вже майже не поміщається на стіл. Вона має довгий 5-метровий кабель. Вона підключена через перехідник. Ну, давайте спробуємо, що вона покаже. Наскільки великі будуть втрати. Так, ага, треба включити ноду. Зараз вона зробила. Так, секундочку, вона підключиться до телефону. Є. Ну, давайте пробувати, що вона покаже. Так, ви чули, в колонках був невеликий фон. Але стрілка, як ви бачите, ну зовсім слабо відхиляється. Ще раз відправляю. Да, тобто, ну, зовсім слабенько. Ну, дивіться, тут ще може грати такий фактор, що висота, на якому рівні стоїть прибор, і на якому рівні стоїть антена. Можливо, просто вони по висоті. Ну, тут оцей земляний полігон, він же доходить майже до верхівки цієї антени. Можливо, їх просто треба в різних рівнях поставити і спробувати. Давайте це зробимо. Ну, я скористаюся отакою підставкою. Можливо, так буде коректніше. До речі, і вам буде краще видно. От зараз, ну, вони не майже в одному рівні. Тепер прибор трішечки вищий, але давайте спробуємо в такому положенні, і ми побачимо, чи буде якась різниця. Ну, так, стало трохи краще. Давайте я потримаю прилад, щоб антена стояла вертикально, бо він так не хоче стояти. Ще раз відправляю. Ну, ви бачите, да, що Ground Plane ледь-ледь рухає стрілку. Зараз будуть ще спроби. Ну, кудись його відсувати я не бачу сенсу, якщо він на такій відстані не ловить. Ну, давайте спробую отак максимально, скільки вистачає стола. Ні, немає реакції. Тобто отак. Ну і остання антена це буде Ягіуда трьохелементна. Ну і остання на сьогодні антена це антена Ягіуда трьохелементна. Давайте спочатку спробуємо просто покласти її поруч в такому положенні плашмя. Чи буде вона щось взагалі показувати. Я далі поясню, чому так. Да, щось, якийсь фон в колонках був, але стрілка взагалі не реагує. Дивіться, такий нюанс. Чому цю антенну не можна отак тестувати? Бо це антена, вона направлена. І вона має вертикальну поляризацію. Давайте поясню, в чому прикол. Тобто ця антена має працювати от в такому положенні. О, до речі, бачите, як же прибор на неї реагує, як тільки я її підняв. Вона має стояти вертикально. Тобто оці активні елементи, давайте спробую показати, блін, яка вона велика. Оці активні елементи, до яких підключен кабель, да, оцей диполь, він має стояти вертикально. І сама траверса антени, сама дерев'яшка, має бути спрямована в ту сторону, де ми хочемо почути сигнал. Тобто, коли антена лежить отак на столі плашмя, ми по факту передаємо сигнал от в цю точку, от сюди.
І причому передаємо його з горизонтальною поляризацією. А нам потрібна вертикальна поляризація. Тобто нам треба повернути антенну на 90 градусів і тримати її отак. І от тепер давайте я направлю сигнал от сюди, в цю антенну, там, де ми хочемо слухати. І давайте подивимось, ну, що буде робити ця антенна. Хоча, як ви розумієте, сигнал вона буде показувати, ну, зовсім потужний. Давайте я взагалі от її відсуну до камери. Пробую ще, ну вона взагалі кладе стрілку, вже тут відстань, ну майже пів метра. У мене вже не вистачає довжини кабелю. Давайте я спробую взяти його ось так. От проблема в тому, що я не можу показати, яка це відстань. От ще раз спробую. Десь вже пів метра від приладу. І він все рівно реагує. Ну, отак вже я держу, в мене вже руки не вистачає. Тут вже відстань, ну, метра півтора. Бачите, і все рівно він реагує. І це вже, ну, така нехила відстань. Я вам хочу сказати. Ще раз дам. Ну, це десь з відстані метр. Тобто ця антена досить непогано лупить. От я її підношу навіть от в такому положенні. І от давайте спробуємо. От антена стоїть впритул, і хоча вона стріляє от сюди на годинник, але ви бачите, що все рівно в неї діаграма спрямованості дозволяє відхилити стрілку. Тобто десь воно щось з краєшком цепляє. І давайте спробуємо, я її розверну ось так зворотнім кінцем. Чи буде якась реакція приладу? А так, бачите, вона не працює. Тобто, якщо її умовно, вибачте на слові, розвернути жопкою до приладу, ось я відправляю повідомлення, але він взагалі не реагує. І в колонках тиша. Тобто ми можемо сказати, що дійсно ця антена має таку сурову направленість. От і зараз я її розверну, бачите, прилад почав сходити з ума. Тобто, давайте я покладу, все це виключу. Значить, дивіться, які ми можемо зробити висновки з цього всього. Те, що ви побачили сьогодні на екрані. Тобто, ну, давайте почнемо по порядку. Як для себе я бачу рейтинг тих антен, які я сьогодні тестував. Саме погано себе показала оця штатна антена, яка йшла в комплекті з радіомодулем. Тобто, ну, вона взагалі ніяка. Вона впритул навіть отак не може відхилити стрілку на якесь там адекватне значення. Оці дві антени штатні від рацій, які також йдуть на 433, вони покривають цей діапазон, ну вони приблизно однакові. Краще себе поводить оця антена від рації Bintalk, але ця антена від Quansheng, вона чомусь себе на отакій відстані показує краще. Тобто впритул вони працюють однаково, але спрямованість у цієї антени, мабуть, якась інша, ніж у цієї. Мабуть, якась в неї діаграма краще. Ви це бачили на тестах. Оця антена Retevis китайський. Я, до речі, дам посилання на ці антени. Я їх купляв на Аліекспресі. Хто собі захоче, зможе також таку антенну собі придбати. Китайський Retevis, він взагалі недорогий, там щось 170 гривень, здається. От він себе показує класно. Я б оцей варіант вважав би на сьогоднішній день реально компромісним для межтестіку.
По-перше, не треба нічого городити самому, як в випадку з Ground Plane або з оцією антеною Ягіуда. І по-друге, реальні тести, коли я прикручую цю антенну і намагаюся зв'язатися з іншим межтастік-вузлом, який знаходиться там 600-700 метрів від мене в міській забудові, оця антенна показує себе дуже гарно. Ну, за антенну Ground Plane нічого не можу сказати. Да, вона показала поганий результат. Це все тому, що, дивіться, да, по-перше, це використання перехідника китайського, який з'їдає потужність. Плюс в тієї антени довгий 5-метровий кабель, який також в ньому йде певне затухання. Ну і плюс сама методика вимірювання. Тобто ви бачили, що вона висока, вона незручна, але в реальних тестах, в реальному житті, вона також показує непогану дальність. Тобто, коли я намагаюся підключити її до цієї ноди і зв'язатися з іншою нодою на дальній зв'язок, вона також себе непогано показує. Ну і Ягіуда ви самі бачили. Це такий чисто спрямований варіант. Якщо ви знаєте, де знаходиться ваш колега, ви направляєте цю антенну на нього і ви отримуєте максимальну ефективність. Бо якщо цю антенну отак розвернути іншою стороною, прилад на неї взагалі не реагує. Да? Тобто це такий специфічний спрямований варіант, який, до речі, також непогано випромінює сигнал. Але треба мати на увазі, що, по-перше, ця антенна має працювати в вертикальному положенні, що створює певні незручності, так? І тому, по-перше, її ще треба скласти правильно, да? І, по-друге, вона за своїми розмірами не зовсім компактна. Але для дальніх зв'язків, якщо ви хочете прицільно кудись направити сигнал, вона, як ви бачите, також показує себе досить ефективно. Інші висновки, як то кажуть, робіть самі. Що вам обрати для вашої ноди, який варіант. Все це я вам показав і розказав. Тепер ви можете не просто теоретично сказати, що оця антенна коштує 170 гривень, а оця коштує 80, значить вона трошки гірша. Да? Тепер ви це побачили, як то кажуть, своїми очима за допомогою цього індикатора поля, і ви вже можете якось оприділитися з тим, що вам робити далі. Всім дякую за перегляд і побачимось вже в наступних відео.